Василь Захарович, ви частий гість на Закарпатті. Давайте будемо говорити щиро. І щось мені підказує, що тут якийсь елемент не тільки професійного інтересу. Можливо, я на це розраховую, щоб так було. Що вас пов'язує з нашим краєм? Ну, передусім це, що я тут вчився, я закінчував медичний факультет Ужгородського університету. А, я тепер згадав, я ще почесний професор Ужгородського університету. Крім всього іншого, тут моя родина у Ясіня Закарпатської області, у Рахівському районі. Мій будинок тут є, і взагалі батьківський, да. І практично це все те, що мене пов'язує з цим краєм, велика частина моїх друзів, шкільні товариші, товариші по університету, по роботі, тому що я зараз більше себе пов'язую з тими лікарями, з якими я зараз плідно працюю. Тобто у мене це, я приїжджаю сюди, я відпочиваю душою. Я згадую, знаєте, тепер ми ходили по Ужгороду, у мене таке відчуття, що я звідси не виїжджав нікуди. Так тут все гарно і так мені це до вподоби. Видно, я згадую свої молоді роки і мені це подобається. Це приємно чути, тому що, знаєте, є така звичка у багатьох людей порівнювати і знаходити ностальгія, вона завжди, ностальгічні спогади, вони завжди приємніші, а нові, вони, звертаєш увагу на якісь неприємні речі. Говорить банально, але мудрість свідчить про те, що, Боже борони, жити в часи змін. От нам якось поталанило особливо нашому поколінню і вашому в тому числі. Цей рік, що минув, ви опікуєтесь здоров'ям нації, ви володієте інформацією, яку, я думаю, що не всі, можливо, і хотіли б знати, не завжди вона приємна. Якщо не можеш вплинути на ситуацію, то краще, можливо, не знати. Яким цей рік був для вас? Ну, цей рік важким, якщо чесно казати. Чому? Тому що було дуже багато дійсно змін, а всі зміни, які зараз існують, вони тягнуть за собою різні всякі такі проблеми, які виникають і на роботі, і з колегами, і в сім'ї. І через це не так було все легко, як здається на перший погляд. Але є що приємне в цьому плані, що наша загальна праця, яка пов'язана з тим, що ми хочемо підняти рівень освіти наших лікарів, наших колег, вона продовжується. І у цьому році було дуже багато різноманітних таких заходів, які були присвячені освітянській ниві. Був дуже хороший у нас конгрес кардіологів нашої держави, з'їзд наших лікарів внутрішньої медицини. Ми отримали величезну кількість нової інформації. Ми сьогодні доповідали, що так швидко все міняється, що те, в що ми вірили зовсім нещодавно, воно трошки помінялося. Ви зараз маєте на увазі не тільки ідеологію? Ні. Я маю на увазі чисто така прагматична, практична медицина. Я все більше себе пов'язую з такими моментами в своєму житті. Було дуже багато ще позитиву, як на диво, в тому плані, що можна було якийсь певний час просто фізично відпочити, знову ж таки у нашому чудовому краї, в Ясіня, піднятися в гори, подивитися разом зі своїми шкільними друзями. Це приємно, я весь час це згадую з великою приємністю. А багато ще таких цікавих речей. Це з'явилася якась нова інформація, нові книжки, нових авторів я узнав, які є серед наших і земляків, і взагалі серед українського мистецтва і літератури. Це приємно, тому що цим треба теж так жити. Да? Без сумніву, ваша професія і ваша спеціалізація медична, в одній з наших попередніх розмов, ми говорили, власне, про те, що вона, на жаль, не входить, можливо, в трійку наймодніших, перепрошую за такий епітет, можливо, і недоречний, коли мова йде про ескулапів, але терапевт, діагностик ставить діагноз. Сьогодні зі зміною реалій, чи можете ви визначити головний діагноз? Медицина наша хвора. Ну, погодьтеся, що вона хворіє. Принаймні, це кажуть багато хто з пацієнтів. Багато є недолугості. Як в інших сферах, одразу поправлюся. Яким є діагноз? Чого їй бракує? В першу чергу фінансів? Ні.
Як на мій погляд, саме головне, це бракує повсякденній праці самих лікарів над собою. Це є велика проблема. Я згадую своє перебування на одному із конгресів, де я бачив іспанців, які приїхали на міжнародний з'їзд лікарів внутрішньої медицини. Вони 6 днів були там зранку до вечора. Вони спілкувалися один з одним, вони обговорювали такі різноманітні проблеми. Вони вчаться, вони постійно вчаться. І це ж така нація швидка, емоційна. Здається, вони повинні... Темпераментні, так? Темпераментні. Здається, вони колись повинні були б ні. Вони, розумієте, вони працюють над цим, щоб підвищити свій рівень. Я даю цьому пояснення. У них приватна медицина, вони працюють у багатьох таких галузях, де в них є як державна, так і власне така приватна медична практика. Якщо вони будуть погано щось знати, до них ніхто не піде. І вони тоді залишаться без роботи. Вони собі ціну постійно піднімають, так? Піднімають, так. І крім цього іншого, вони повинні знати все те нове, що є зараз у нашому житті. У нас тепер є проблема наша. Наші лікарі переживають теж певний такий проблематичний такий момент. Деколи приходять пацієнти, і я сам спостерігав, коли вони до мене приходили, коли вони востаннє розповідають, що ви знаєте, ми вам дякую, ви сказали те саме, що сказав нам той і той інший професор. Тобто вони перевіряли не себе, не мене, а просто ситуацію. Декілька днів тому назад дивився пацієнта, який лікувався у Чехії. Він по своїй роботі приїхав до Чехів по роботі, хоч людина це старшого віку, але ще такий активний. З ним там сталася така біда, він там загубив свідомість і потрібно було вирішувати питання, що з ним тоді є. Йому надали там допомогу. Потім він приїхав до нас, і ми коли почали розпитувати цього пацієнта, чому у нього ці всі виникли проблеми з його станом здоров'я, то одне питання, друге питання, третє, він потім був здивований, що ми його розпитуємо, надзвичайно так цікаво відносно його стану здоров'я, більше, ніж яким, про якісь там інструментальні методи обстеження. Ми маємо проблему з підготовкою наших лікарів в тому плані, що вони поступово втрачають, я би сказав, не втрачають, що просто не акцентують увагу на звичайному спілкуванні з пацієнтом, на те, щоб не просто поговорити про щось, а поговорити предметно про його хворобу, цього пацієнта. Якщо ми говоримо, і я від вас це чую не перший раз, і мені це надзвичайно імпонує, тому що хвора людина, вона хвора не тільки фізично, вона починає хвилюватися, їй потрібно заспокоїти, їй треба потрібно пояснити, напевно, переконати. Я ж теж буваю пацієнткою, тому я говорю про те, що важливо. Але протоколізація медицини, тобто лікування за протоколом, за схемою, вона не передбачає це лікування? Ні, чому? Передбачає. Там же все написано, там просто... Я коли працював ще в клініці серцевої хірургії, це було досить давно, більше 20 років, і нам привезли в клініку протокол ведення пацієнтів після операції штучним кровообігом, де ми повинні були знати, що потрібно. Ми тоді були категорично проти того протоколу. Ми, як це так? Вони там працюють так. По таких, а там схема було, одразу, правда? Ми такі розумні, ми це все знаємо і нас ні в чому переконати не можна. Там було таке питання, крок за кроком. Там все було написано, що треба зробити. І на той час мені здавалося, що вони досить схематично відносяться до пацієнта. Потім я переконався, що в дійсності все потрібно таким, а ви маєте велику можливість проявити свою ініціативу по стандарту цьому. Це таке, як правило, вуличного руху. Ви повинні їхати по тих правилах, які продиктовані життям. Як тільки ви повертаєте кудись так, ви можете зупинитися, але в тому місці, в якому вам дозволено. Ви не можете зупинитися у тих місцях, де не передбачена зупинка. Реформи – тема, лікарі, функціонери при будь-якій системі, я вже, чи сказати Богу дякувати, чи сказати, на жаль, не знаю, але як факт, уже при кількох, реформах, так. Але всі функціонери від медицини, лікарі погоджуються з тим, що реформи потрібні. Тільки от зараз, в такий складний час, коли немає фінансування на елементарні речі,
і ми знову будемо втрачати роки, будемо втрачати покоління. На сьогоднішній день що відбувається там? Ну ви ж фактично на головному поверсі нашої медицини. Тим паче, сьогодні вона очолює, ми маємо гарне лобі закарпатське, тому що наш земляк очолює цей весь складний апарат. І боюся, що його і звинуватять у багатьох недоліках. Це якби доля всіх реформаторів і всіх, хто очолює головні потоки життя в складні періоди. Що там відбувається? Це розуміється, оті від кого залежить рішення, що поки не буде реформ в двох ключових галузях – освіті і медицині – суспільство не відбудеться просто. Ну, я розпочну просто із медицини. По освіті теж є свої там пропозиції в цьому аспекті. Але подивіться на… Ніхто зараз не буде відміняти реформу, яка пов'язана з реорганізацією роботи первинної ланки. Ну, будемо так говорити, лікаря, до якого приходить пацієнт. Я розпочинав свою роботу у дільничній лікарні у Ісіння. На той час це було досить давно, і у нас тоді працювало троє чи четверо лікарів. І це було 25 тисяч людей, 25 тисяч населення. І ми практично справлялися з усіма тими функціями, які були, так мовити, притаманні лікарю, як тепер кажуть, лікарю загальної практики. Хоч тоді цей лікар називався там лікарем-терапевтом. У нас ще був там хірург, був ще лікар-гінеколог і був педіатр. І давайте нагадаємо, що не було інтернетів, мобільних телефонів, абсолютно, швидких там якихось способів перетрансформації хворих. Це ви там на горі, фактично кажучи, на краю неба, ви мусили поратися з усіма проблемами, правильно? Якраз я згадую там такий випадок у своєму житті, що двоє школярів, вони десь щось там доставали на заринках і знайшли якийсь предмет, почали їм бити, і цей предмет зірвався. Це був якийсь взривний засіб, який пролежав у землі там більше 20 років, і вони його знайшли. І там була така ситуація, що одному хлопчику там відірвало руку, у другого була травма ока. Ви знаєте, на той час ми надали цим дітям, щоб вони залишилися живими, повністю всю допомогу. Але там була одна єдина ще така питання дуже гарне. Нас дуже добре вчили на медичному факультеті в Ужгороді. От закарпатська школа, вона, хоча я львівська мала би там Галичину свою вихваляти, але тут не посперечаєшся. Дивіться, ми маємо цілу плеяду людей, вихованих приблизно в один період, які пішли далі, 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 і вони в різних медичних галузях, правда? Так. Ми маємо кардіохірурга, ми маємо дитячого кардіохірурга, так? Ми маємо на рівні терапевтичному. Я просто зараз не згадаю. Ми знову впираємося в школу. Значить, це була школа і школа основна. Може, це юність моя, може, молодість, тому що було приємно згадати ті. Наприклад, ми проходили практику як у лікарнях Ужгорода, так я практично майже 7 місяців провів на практиці у Виноградівській районній лікарні. Ну, це лікарня, як я б сказав би, на той час, очевидно, зараз це була лікарня університетського типу. Причому з дуже хорошим обладнанням, з гарною на той час апаратурою і дуже гарним підходом до пацієнтів. І ми проходили всі ці шляхи від поліклініки до стаціонару. Звичайно, ми зараз, коли ці питання виясняємо, то в нас дуже багато лікарів, дуже багато вчаться. Правда, не всі наші лікарі стають лікарями. Може, і слава Богу. Ну, я б не сказав би, тому що велика частина серед них потім іде і працює в інших галузях. Це не значить, що працюють, залишають медицину навпаки найгірше. Так що тут є певні, звичайно, життя заставить людей працювати. Є одна проблема, з якою ми стикаємося, це велика довіра і пацієнтів, і лікарів до якихось інструментальних методів обстеження. Ніхто абсолютно не проти того, щоб там подивитися органи черевної порожнини, а серце тим більше за допомогою ультразвукової діагностики. Це воно дає дуже добре, але на першому етапі потрібно розпитати хворого, послухати його, і ви маєте вже на 90% правильний діагноз. Друга є ще така
Довіра пацієнта і лікаря – це є так звана прихильність пацієнта до лікування. Це величезна проблема, там за кордоном її оцінюють як одним із самих головних моментів у перспективному відношенню хворого до своєї хвороби. У нас ця частина деколи страждає, знаєте чому? Тому що, ну, я не кажу, що в усьому винні лікарі, навпаки, вони намагаються бути в такому, але є ще і загальний рівень освіти нашого населення, яке потрібно теж підвищувати, це без сумніву. З'явилася певна частина наших пацієнтів, які, для прикладу, довіряють, я б не сказав би, що інтернету. В інтернеті можна знайти тільки загальну інформацію, яка розписана. Ну, правда, там можна знайти і симптоми, і навіть описи тієї чи іншої хвороби. Але ніколи сам пацієнт не зможе собі ні правильно поставити діагноз, нічого. І, як на диво, ніхто не дивиться серед наших пацієнтів, що треба зменшити масу тіла, що треба менше там випивати, або менше їсти. Вони всі шукають основну причину, яка причина є того, що йому стало погано. Це є важлива частина. А правда, в медицині ще існує така, так званий самоаналіз, чи зможеш ти поставити сам собі попередній діагноз. Це приклад закордонного варіанту, де можливість самоаналізувати за допомогою тих чи інших тестів дає тобі можливість скоректувати твою подальшу роботу і, вірніше, вибір своєї тактики. Якщо в тебе ти бачиш, що в тебе щось не виходить тут з цими діагностичними критеріями, обов'язково пишу, зверніться до лікаря. Я б на першому місці звертався. Ви починали себе, ну так, це порада лікаря в першу чергу. Пане лікарю, а ви дотримуєтеся всіх порад здорового способу життя? От судячи із активності і зовні, і задію, і активності у спілкуванні, все гаразд із спортом, із харчуванням, і шкідливі привички пройшли повз вас? Ні. Ми були в свій час, можливо, але я практично не курив. Хіба що там у юні роки, тому що я коли був студентом, то було в мене таке оточення навколо нас, де це не було популярним. Ви просто пройшли крізь ці вила, воно було, ще не було. На курсі нас було 100 чоловік, жодна із наших сокурсниць не палила. Тоді це ще не було, це засуджувалося? Не зовсім, тому що для Закарпаття я бачив дуже багато ранком там біля кави, біля кав'ярні, обов'язково хтось виходив і брав цю чашечку цієї кави, обов'язково ще тоді дозволялося курити на вулиці, і нібито це вважалось таким, знаєте, якимось таким позитивним таким моментом, бо тут перше ми дивилися закордонні фільми, яких ще не було на центральному телебаченні, а угорське телебачення чи чеське якраз показувало, і там дуже було популярним там показувати якогось відомого актора, який там тримав у руках сигарету. Дуже стримано відносилися наші на той час студенти до алкогольних напоїв. Я, наприклад, не можу зараз згадати, щоб хтось у нас на курсі зловживав алкоголем. Такого я не пам'ятаю. До речі, всі надавали на той час перевагу вину, причому якому вину? Натуральному, на домашньому, білому там чи червоному. Це вже не принципово, а ті осінні ярмарки, які такі були яскравими, красивими, це запам'ятовується. Це був якийсь певний варіант такої культури. Тоді ніхто не пив так багато пива, взагалі пиво в Ужгороді не вважалося якимось таким, і що є гарне вино. От користаюся можливістю. А пиво шкідливе? Пиво, взагалі-то, мені сподобалося, коли я був на одному з конгресів у Швеції, я знайшов, що у них максимальна міцність пива складає 2,5%.
І для мене було дивно в цьому плані. Ми ж звикли, що тут 4, 8, там 5, а деякі наші компанії роблять навіть, ну що це за пиво, яке має 9% алкоголю. Це вже просто, це вже ну щось таке, знаєте, таке велике. А тут шведи, вони правильно зрозуміли, вони намагаються боротися із своїми внутрішніми тими проблемами, які характерні для скандинавських країн. Тому що вважається, що якщо вони дати можливість їм таку широку, алкоголь у них дуже дорогий, так само, як у Норвегії. А от як ви вважаєте, з огляду на необхідність піднімати рівень освіченості і культури, різні ж методи, правда, є і в різних сферах у народу, у нас. Що тут має працювати? От шведський варіант – це заборона. А от у нас, коли піднімається ціна, то говорять зразу, що народ перейде на самовигоноваріння. Навряд чи зразу він перейде. Тому що в будь-якому варіанті той, хто, як кажуть, зловживав цим, він буде в тій чи іншій мірі буде зловживати. Буде шукати, правда? Буде шукати якісь шляхи більш такі реальні. Заборона, вона, видно, повинна бути в якомусь такому плані. Там у нас зараз у Києві розповідають, що після 10-ї години вийде спеціальне розпорядження. У Львові вже працює. Працює, так. Да. І не будуть тоді ці маленькі ларіочки, всякі інші, продавати алкогольні напої. В принципі, це правильно. Чому? То після не потрібно. Якщо хтось хоче, нехай він бере і десь шукає у тих приміщеннях чи в тих закладах, де спиртні напої продаються і пізніше. Потрібно з цим знаходити якісь позитивні такі моменти, тому що наші люди деколи вони не контролюють. Ох, як ви толерантно сказали, деколи. Да. І, ви знаєте, от ви зараз, я вже якось собі вашу особистість, вашу особу більше асоціюю із Закарпаттям все-таки. Коли ви сказали, що у нас у Києві. А ви знаєте, що у нас у Києві є товариство закарпатців, ми збираємося десь так раз на 2 тижні. Тут так часто? Ну, досить часто, тому що там є такі загальні якісь питання, які треба вирішувати, або там питання, які стосуються організаційних якихось заходів. І ви знаєте, зразу, коли там поспілкуюся, там 1,5-2 години, а ми якісь там робимо такі інформаційні матеріали, представляємо, один з одним там доповідаємо один одному, що ми можемо зробити, і саме головне, що ми і чим ми можемо допомогти нашим закарпатцям, які тут є. Ну, ми беремо, наприклад, на себе велику частину відповідальності за освіту, за можливості консультації пацієнтів, за можливості консультації наших колег. Тобто, якщо до нас звертаються наші колеги, то ми ніколи їм ні в чому не відмовляємо. Ну, ви зараз говорите не тільки про закарпатців медиків, правда? Звичайно, не тільки. У нас дуже серйозна когорта науковців, хіміків, фізиків, вони самі себе поділяють на такі 3 хвилі. Перша хвиля – це 50-ті роки, коли десь після закінчення університету, перший випуск якого був у 52-му році, частина із них поїхала по направленню працювати в Київ. Це тоді розвивалося, наприклад, фізики і хіміки. Вони якимось чином там залишилися. Дуже багато поїхало біологів, і багато хто поїхав серед філологів і істориків на той час. І з ними надзвичайно цікаво спілкуватися, тому що це є велика частина історії. Вони, до речі, весь час і мова, і вимова, і все це відчувається, що це Закарпаття. Я думаю, особливо, якщо збираються в одному колі земляки, так, і відкрито про це знають, звичайно, про це. Я думаю, що підсвідомість включає діалектичну вимову, однозначно навіть вимову відчувається. Ви, мабуть, багато мандрували, правда? Багато, да, їздили, звичайно. Яка країна найкомфортніша для життя на сьогодні день? Або який би, можливо, тип найближчий для України? От що вам спадає на думку? Якщо не в нас в Києві, то де б це було для вас? Ви знаєте, дуже важко на це питання відповісти, тому що потрібно розділяти. Ми кожного року десь проводимо, є такий європейський конгрес кардіологів. У цьому році він був в Іспанії, в минулому році він був в Голландії, в Амстердамі. Я вперше приїхав за кордон на такий науковий симпозіум у Амстердам.
Він мене тоді просто вразив тим своїм якимось таким величезним демократизмом, тим відчуттям якоїсь такої свободи. І потім дуже доброзичливим відношенням людей до тебе, до взагалі, до там я ніде ніколи не почув би щось такого поганого на цей. Вони люди могли тебе провести по тих вуличках, показати, де знаходиться. Це перші наші зустрічі, які були там. Вони були такі, знаєте, ми чогось там боялися, не знали, як там себе вести. Ну, це було більше 25 років тому назад. Це не зараз, знаєте. І це перше враження на той час, воно було яскравим і дуже таким. Правда, дуже важко сказати, що хто більше за все тобі імпонує і яка країна. Як на диво, можливо, Іспанія, як на диво, хто його знає. Мені важко зараз сказати, особливо Каталонія, тому що там вони такі своєрідні, теж дуже доброзичливі і такі щирі, я б сказав би так, таким чином. Це люди, які мають щось вони чимось подібне до нас. Щось є в них таке, знаєте, якесь таке внутрішнє таке. До українців. Так, звичайно. Я не кажу, що вони схожі чи мають якісь звички, але щось у них є таке, знаєте, якесь щире, відкрите і, як на мій погляд, дуже гарне. Велика частина у Франції, дуже важко мені сказати, там є, наприклад, якщо це говорити про Париж, то це дуже, як на мій погляд, важке місто, тому що там дуже багато людей. Там не дуже затишно, як на мій погляд, тому що там, правда, музеї чудові, там дуже гарно, ти можеш подивитися і ознайомитися з тими даними, які там взагалі ти чув чи десь там бачив. Колись це є важливо. І за ці всі роки ти якимось чином привикаєш, і ти вже їдеш туди спеціально, перечитавши ту чи іншу частину про цю країну, про художників, про літературу. Якщо ви їдете в країну, то іншу, то що вас цікавить, крім товариства медичного і крім лікарні, музеї, так? Дуже гарно представлені, наприклад, історичні музеї. У музеях дуже швидко стомлююся. І велика інформація, яка в тебе, ну, наприклад, у Норвегії мене в дійсності вразила в Осло картинна галерея, яка зроблена просто на високому такому рівні. Ти приходиш, і там все дуже спокійно і дуже лагідно, і немає ніякої такої, немає великої частини людей. Ти не бачиш там так. Там взагалі-то сама по собі країна не є такою перенасиченою туристами. Значить, ти якось відчуваєш там більш-менш такий спокій. Швеція – це країна з дуже високим рівнем культури, достатку, але вони такі своєрідні трошки. Очевидно, для нас, ну, принаймні, закарпатців, які часто бувають за кордоном, мають можливість порівняти себе із ними. Угу. Для нас ця різниця, щоб не сказати прірва, мені особисто вона очевидна. В медицині серед колег, наші лікарі, якими ми є, ви є? Європейськими? От є це відчуття недофінансування, відсутності технологій, це відчувається? Дуже гарне питання, і в принципі, по ідеї, такої різниці ми не відчуваємо. Єдине, коли виникла у цьому році, всі, коли бачили, що ми з України, всі чудово знають, що робиться в Україні, всі з якимось співчуттям до нас відносилися, і це було достатньо добре з їхньої сторони, як на мій погляд. У цьому році на Європейський конгрес кардіологів приїхало біля 150 лікарів з нашої держави. І лікарі наші відчувають себе досить комфортно, особливо молоді, які добре знають мову, які можуть спілкуватися. Тобто вони інтегровані? Так. І ще саме цікаве, що є дуже хороша форма презентації своїх наукових матеріалів. Це так звані стендові чи постеровські доповіді, а вони це зробили таким чином, бо доповідей дуже багато, і не можна всіх запустити на таку. Але вони так зробили, що ти маєш можливість спілкуватися безпосередньо з тими людьми. А так, як ми з вами спілкуємося, двоє чи троє людей, своїх колег, можуть розпитати вас все, що хочеш. І там якраз можна знайти ці цікаві речі, які ти...
І можна обирати, напевно, те, що... Звичайно, так. Да. Я не скажу, що ми знаходимося. У нас ми трошки відстаємо. Це генетика, яка... Високі, напевно, так, ці технології. Такі, да. Хоч по ідеї це... Робити всякі ці аналізи – це не є проблематично. Тобто у нас є достатньо апаратури для того, щоб виясняти всі ці моменти. Саме головне – це постановка самої метода дослідження і ідея, що ви хочете. Наші лікарі, як правило, хочуть отримати результати, яке лікування найкраще. Це безперспективний напрямок науки на майбутнє. Чому? Тому що поки ви виясняєте, що який препарат зараз є ефективним, то цей препарат уже 25 років, як проходив всі свої дослідження. А новий препарат, який, можливо, зробить революцію, він поки що тільки розробляється. Через те це безперспективний напрямок. Потрібно вивчати різноманітні патофізіологічні якісь певні аспекти. Ну, для прикладу, там, чому зараз дуже багато проблем пов'язано із кардіологією у жінок. Тобто проблеми серцево-судинних захворювань у жінок. Жінки, як правило, це молодого віку, у яких виникають серцеві проблеми. І ці проблеми намагаються розв'язати. І невідомо, до речі, для нашої держави, наскільки наші жінки частіше хворіють, ніж жінки, які живуть у західних регіонах. Це є така дуже важлива частина роботи. Тут акцент за кордоном іде на цю проблему і на проблему, яка пов'язана з людьми старшого віку. Тобто вони піклуються за людей старшого віку. Там розробляються спеціальні методи на діагностики і лікування пацієнтів, які, ну, практично працювали все своє життя, зараз досягнули там віку, для прикладу, 80 років, як зробити їхнє життя повноцінним. І для того, щоб вони не складали проблему і для своєї сім'ї, і для держави. Це надзвичайно важлива частина роботи. Наша держава скоро, ми скоро зможемо, дійдемо до людей, і в нас вони залишаться, як ви відчуваєте, на завершення розмови, нотка оптимізму. Держава. Скоро ми дійдемо до того рівня, що ми зможемо дозволити собі піклуватися за людей, яким до 80 років. Ну, ми на цьому шляху. От, наприклад, ми зараз, ви добре сказали, ми зараз переймаємося там проблемою такою, що держава виділила кошти на лікування пацієнтів із підвищеним артеріальним тиском. А ці кошти, які були виділені, вони якимось чином не зовсім чітко реалізуються. В якому відношенні? Люди в першу чергу рахують, що ці кошти повинні... Чим швидше ти розподілив їх серед пацієнтів, тим краще. А для нас це важливим є, яким чином краще надати допомогу за рахунок цих безкоштовних, так будемо говорити, методів лікування для пацієнтів, в першу чергу, соціально незахищених людей. Тобто ті, які не мають такої можливості, ті, які ніколи не прийдуть до лікаря, просто так, хіба що їм стане погано. І ми цим якраз і опікуємося, щоб ми могли допомогти. Так що держава постійно, знаєте, є дуже багато ентузіастів у медицині, які незалежності від наявності державної програми, вони будуть працювати в цій галузі, будуть намагатися допомагати людям. І для того ми, медики, ми повинні в цьому плані працювати.